Кожен з нас може назвати з десяток імен блогерів, ютуберів, інстаграмщиків, тіктокерів з мільйонами підписників. І таких мільйонників тисячі. Соцмережі породили цілу армію зірок. Це вже не тренд, це фактично епідемія. А в кожній епідемії, як ми знаємо, є нульовий пацієнт. Той, з кого все почалось. Епідемія соцмереж – не виняток. Хтось мав бути першою. Той, хто зібрав свій перший мільйон шанувальників. Без ботів, без гівів, без продакшену. Першою, кого через десятиліття назвуть праматір'ю сучасних інфлюенсерів і блогерів. Першою, хто побудував імперію особистого бренду і особистої харизми. І так само гучно цю імперію втратив. Тіла Текіла. У далекому 2006-му, коли ще не існувало ні інстаграму, а ютуб тільки-но з'явився і нікому не був цікавий, вона вже мала понад 2 мільйони підписників на платформі, яку ви могли забути або про яку взагалі не чути – MySpace. MySpace був тоді усім. Ютуб, Інстаграм, Spotify і Tumblr в одному обличчі. І Тіла була його королевою. Саме вона перетворила популярність у соцмережі на заробіток грошей і мейнстримну славу. Та сама ноунейм – дівчина з дуже бідної сім'ї, з непростим дитинством і ні разу не по бейбі. А потім все пішло не туди і не по тій зірці. Ця історія взагалі сумна. Інтернет свою зірку створив, він же її і знищив. Вона заплуталась в своїх демонах, які її поглинули, але саме Тіла Текіла відкрила портал для інших сьогоднішніх інфлюенсерів. Вона перша показала, як можна заробляти гроші через особистий бренд в світі соцмереж. Хорошо це чи ні, we never know, бо зараз ми всередині цього світу і застрягли. А ми в ліфті застряли. Як хорошо? Ж він каже, ну й хорошо. В цьому відео буде все. І розпуста, і драма, і теорії змови, або ж не теорії, і темні факти машини під назвою Голлівуд. Сьогодні ми зануримось в історію першої блогерки, яка ще до появи самого слова блогер встигла злетіти на вершину і згоріти на очах мільйонів. І, що цікаво, вона розповіла все про свій шлях до слави, про весь бруд і сатану індустрії. Але без імен і звинувачень, бо цитата «Я сама цього хотіла і була молода, а зараз я хочу, щоб моя сім'я була в безпеці». Але саме цей шлях її і зламав. I'm actually Taylor Swift, where I created her and wrote all of her songs. Oh, I don't believe in what the computer tells. Oh my gosh, we're being, like, controlled. Ну, а за нами лишається вибір – вірити їй або ні. Тож, яка вона, ціна слави? Для когось це кар'єра, для когось розплата, а для когось фактично ціна життя. Я Марія, і ви на каналі Mushroom TV. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. Tila Tequila's page on MySpace.com. You may be in the minority in this country. Tila's page has received 250 million hits. Billion. So who the heck is Tila Tequila? I just want to let you know that I never felt this way about anybody else. I think I love you, so don't think I'm crazy when I tell you this. But if you ever hurt me, I'll kill you. Lived in this. У ті часи ми жили в буддійській спільноті, дуже закритій і жорсткими правилами. Нам дозволяли носити лише синє або біле, обов'язково з довгими рукавами. І категорично заборонялось показувати будь-яку шкіру. Шлюби також були за домовленістю. Тобі просто казали, з ким одружишся. І жодних побачень чи вибору бути не могло. Це не була звичайна буддійська громада. Це був справжній культ. Тіла Нгуе народилась в 81-му році в Сінгапурі, франко-в'єтнамській родині. Жили вони дуже бідно, батьки працювали цілодобово, і коли Тілі було декілька років, вони змогли емігрувати в Х'юстон, штат Техас. Саме про цей період дитинства і культу буддизму вона й розповідає. В школі Тіла була досить популярною дівчиною, всі хотіли з нею дружити, і вона робила все, щоб ніхто не зміг здогадати, що її сім'я дуже бідна. Пізніше вона скаже, що частину свого раннього дитинства вона ненавиділа, бо там були випадки
сексуального насилля. Тож, звідки в тебе таке прикольне ім'я Тіла Текіла? О, в старшій школі ми напились текіли, але я з цим не здужала. В мене виявилась сильна алергія на алкоголь. А наступного дня всі в школі мене називали «О, це ж Тіла Текіла». А дочекавшись закінчення школи, вона прийме рішення, до якого йшла все своє дитинство – поїхати до Голлівуду. Я знала, що не належу до Х'юстона, що заслуговую на краще життя. Я була впевнена, хочу працювати в індустрії розваг, хочу сяяти. Тому цілий рік я відкладала гроші і назбирала достатньо, щоб переїхати до Лос-Анджелеса і почати гнатись за своєю мрією. І вона це зробила. В 17 років Тіла переїхала в Лос-Анджелес і хотіла стати співачкою або просто популярною. Інших варіантів не розглядалось взагалі. Мрія Тіли здійснилась майже миттєво після переїзду. Вона почала з дрібних зйомок як модель, але вже в 19 опинилась на сторінках Playboy. І це стало дійсно переламним моментом для неї. Ми ніколи не дізнаємось, як саме вона потрапила до Playboy, але за її словами, скаут видання помітив її просто в торгівельному центрі. І з цього почалась карколомна історія, яка розгорталась з тією швидкістю, з якою гортають глянцеві сторінки журналів. У 2002-му вона стає першою азіаткою в історії Playboy «Кібергерл місяця». Це онлайн-титул, що відзначав найпопулярнішу модель на сайті журналу. Це стане її першим проривом в світ розважальної індустрії, і після цього вона увірветься в тусовку інтернет-знаменитостей нульових. О, це що в тебе? Лого Playboy? Ти вже частина Playboy? Так, я роблю багато відео і фото для журналу, особливо для вересневого видання. О май гад, для вересневого видання? Можна до тебе доторкнутись? Боже, це ж справжня модель Playboy. Не торкайся мене, мені це не подобається, камон. Чи то правда, чи мені здається, що в нульові до жінок в індустрії досить відкрито ставились як до сміття? А ви що думаєте? Після Playboy кар'єра Тіли мчала вперед на швидкості гоночного боліду. І це порівняння не просто так, бо в 2001-му трапився один кінематографічно-культурний момент. Виходить перший «Форсаж», який хвилею цунамі запустив моду на тюнінговані тачки і нічні перегони. It's called drifting. What do you mean, drift? У цей час Тіла не розгубилась і швиденько так стає справжнім символом автосцени. Її запрошують на популярні автошоу, її обличчя з'являється на обкладинках найпопулярніших автожурналів. Вона буквально стає дівчиною з плакату ери Neon Underground. А її популярність настільки виростає, що Тіла з'являється у відеогрі Street Racing Syndicate, а згодом і в Midnight Club Лос-Анджелес. Вона фактично стає живою постер-герл. Пам'ятаєте про її бажання стати популярною попри все? Тіла на той момент вже була моделлю і тусовщицею. Знімалась для Maxim, Став і Playboy. Але глобальної слави це не давало. Так от, зараз буде цікава цікавинка про супер-стартап. Ще на початку своєї кар'єри в Playboy, а це, нагадаю, 2000 рік, Тіла вже створила сайт Tila's Hot Spot. Він спочатку містив дорослий контент, блог, фотографії, все це за щомісячну плату та з верифікацією віку. Пізніше сайт оновили, контент став придатним для всіх вікових категорій, додали розділи про кар'єру, особисте життя, преміум функції з фото, відео і чатом з самою Тілою. Нічого не нагадує? Так, привіт, прародич OnlyFans. Це саме воно. Ще у неї був сайт одягу, потім з'явився сайт з продажу контенту типу для соцмереж, віджити, кліпарти, анімації. Я думаю, ви зрозуміли, що вона була дійсно з інтернетом просто на «ти» і відчувала себе там бадьоро.
Паралельно з цим всім онлайн-бізнесом у 2003 році починає вести свій лайфстайл-блог на платформі Friendster. Вона, до речі, і зараз є чимось схожа на Facebook. Як ви розумієте, Інстаграму і Тікток не було ще навіть в планах у самих розробників. Там вона публікує фото і відео, набираючи при цьому свої перші 1000 підписників. Наголошую, реальних. Не ботів, не пустих акаунтів, такого ще тоді не було. Ото часи були, скажіть. Але попри певну популярність на платформі, її декілька разів блокують із-за трохи відвертого контенту, здебільшого в купальнику. В цей час створюється ще одна платформа – MySpace. Скажімо, легенда, яка, на жаль, зараз перетворилась на архів фото нульових. Там створювали свої сторінки гурти, моделі, художники, щось середнє між Instagram, TikTok і Spotify одночасно. Це був персональний міні-сайт в твоїх руках, типу плейлисти, фотки, цитати, але особисте запрошення доєднатись до платформи від самого засновника MySpace Тома Андерсена отримала Тіла Текіла. І тут платформа офігіла. Бо Тіла розіслала своїм 50 тисячам імейл-адресам, які вона звідкись збирала і мала, ледачу її точно не назвеш, запрошення розіслала. І вони прийшли, перші 50 тисяч, за декілька днів, на нову сторінку, на нову платформу. Тобто, коли наші майбутні зірки сцени і ТВ тільки починали створювати свої сторінки, а там були і Кеті Перрі, і Ріана, і Тейлор Свіфт, і Лана Дель Рей, і Кім, і Кайлі, і навіть Том Харді. Так, це його фоточки, смішинки, хахашечки. Тіла вже за перший рік існування на платформі зібрала свій перший мільйон, а далі більше. Живих, реальних людей в підписниках. А зараз, шановні, вам буде майстер-клас «Нєтліночка» від Тіли Текіли. Як же набрати перший мільйон підписників в соцмережі? Думаю, це ви чули не раз від будь-якого інфоромала. Перше, що зробила Тіла, вона почала віртуально дружити з фоловерами. Hi guys! Фліртувала, відповідала на коментарі сама, без менеджерів і продюсерів. Пам'ятала деякі подробиці життя фанів. І це в той час, коли практично всі моделі і селебриті тоді лишалися недосяжними. А Тіла створила ілюзію прямого контакту. В нульові це було не просто вау, тоді так не робив буквально ніхто. Друге, що вона зрозуміла, людям треба постійне споживання хліба і щоденних видовищ. Зрозуміла? Зробила. І вона щодня оновлювала сторінку, а саме фото, блоги, особисті статуси. І все виглядало так, ніби ти реально тусиш з нею онлайн, бо всі бачили, як, де і що вона робить. Ну а третій хід – музика. Бо що? Бо музика вічна. Тіла пробувала себе як співачка і завантажувала треки прямо на MySpace. Це приваблювало аудиторію не лише з боку сексі-моделі, але й тих, хто шукав нову музику, навіть від Тіли Текіли, музична кар'єра якої провалилась з тріском. В результаті всього цього дійства сторінка Тіли стала однією з найбільш підписуваних у світі. На піку у неї було більше 2 мільйонів фоловерів, кількість яких постійно приростала. І це на початку нульових. Вона активно використовувала свою популярність на MySpace для просування своїх музичних та модельних проєктів, а також для запуску власних веб-сайтів, про які я вже сказала вище. Вона не просто стала відомою в MySpace, вона вийшла за межі платформи, її помітили. І почалось ось це все. Реаліті-шоу, музика, інтерв'ю, журнали, кіно. Вона була однією з перших, яка використала соцмережу для побудови своєї кар'єри поза нею. І її успіх на MySpace став прикладом для багатьох майбутніх інфлюенсерів. Ну, типу, ми ж розуміємо, про Кардаш'ян, Кайлі, чи ніхто нічого не знав і не чув. Її називали MySpace Queen. Вона довела, що соцмережа може зробити зі звичайної моделі інтернет-суперзірку, яка потім отримає власне шоу на MTV. А в 2007-му вона зніметься камео у фільмі з Адамом Сендлером. До речі, і в дорослому кіно вона трошечки теж встигла засвітитись. Але це нібито 2 записи, які у неї вкрали. Yeah, I'm serious. Chuck, thirsty. Do you have anything to drink? Yeah, there's Gatorade in the fridge. The girls are here. The girls, they want the Gatorade. Oh, they're thirsty. Larry, watch this.
Я знайшла дуже цікаву цитату того часу, як саме її описував тоді журнал Time. Нгуен бездоганно відчуває логіку Web 2.0. Так, що чимало гендиректорів могли б заплакати від заздрості. Вона продає свої постери, календарі, власну лінійку одягу з худі та футболками. Вона прикрашала обкладинку британського Максим. У неї ось-ось вийде сингл в інтернеті. Вона має камео у фільмі з Адамом Сендлером. У неї 4 менеджери, піарник і асистент на півставки. Важко сказати, як сприймати зле тіло текіли. Чи це перемога нового демократичного механізму створення зірок? Чи навпаки, його цинічна експлуатація задля максимального особистого зиску. Схоже, що навіть сама тіла цього до кінця не знає, але вона чудово знає, чому це працює. В інтернеті повно гарячих голих дівчат, каже вона. Але є різниця між тими дівчатами і мною. Ті дівчата не відповідають тобі на твої коментарі. А в 2007-му вийшло «Воно» – шоу, яке звинувачували в гіперсексуалізації. Шоу, яке церква назвала сатаною і від якого відхрестилась. Ну а для MTV воно стало найрейтинговішим шоу 2007 і 2008 років. A Shot at Love with Tila Tequila. Це був без перебільшення телевізійний шок-контент. Вперше за серце дівчини, а саме за серце Тіли, на екранах мільйонів глядачів змагались 16 гетерохлопців і 16 дівчат-лесбійок. Інтрига була побудована фактично на обмані. Хлопцям сказали, що їхні суперники тільки хлопці, дівчатам, що вони змагатимуться лише з дівчатами. Орієнтацію протилежної команди продюсери навмисно приховали під час кастингів, аби тримати напругу, і їм це вдалося. Бо учасники впродовж першого епізоду розуміли буквально Нічого. Нічого? Нічого. Ну а зафіналився перший епізод тим, що Тіла зізналась у своїй бісексуальності. I'm a bisexual. І ось тепер обидві команди, і хлопці, і дівчата, змушені змагатись між собою за її прихильність. Хто переможе, найкращий чи найкраще. Саме цей момент і зробив шоу максимально скандальним. Хтось з учасників відчував себе ошуканим, хтось заінтригованим, але байдужим не лишився ніхто. Саме шоу увійшло в історію MTV як перший проект, де відкрито говорили про гомосексуальні стосунки та бісексуальність. Зараз може здавати, що в Америці завжди все можна було показати. Але ні. Взагалі ні. Тоді це був справжній прорив, особливо з огляду на те, що навіть сьогодні половина зірок у світі шоу-бізнесу, будь-якого, продовжує жити у контрактних шлюбах, боячись втратити кар'єру через камін-аут. Тому рейтинги переглядів били всі можливі рекорди. І можна було би сказати, що таким чином медіа вперше підсвітило ЛГБТК+ спільноту, що кохання є різним, але... От завжди є те саме цікаве «але». Після виходу другого сезону вона завершила шоу і сказала, що продовження не буде, навіть не дивлячись на високі рейтинги. Відповідь на питання про це була конкретна. Знаєш, щоразу, коли я чую твоє ім'я, мені згадує тільки твоє шоу про бісексуальність. Це тебе не дратує? Терпіти цього не можу. Це дивно. Мене це дуже дратує. Але ж ти зробила з цього шоу. Так, але воно вже закінчилось. Я вирішила не повертатись, бо це геть не моє. А от що ще вона скаже, але через 10 років. Мені потрібно прояснити. Насправді я ніколи не була бісексуалкою. Там дарарам, ніколи не була лесбійкою, ніколи не була геєм. Це все було gay for pay. Гроші за роль гея. Насправді, коли я знімалась у цьому шоу, в мене був хлопець протягом усіх 2 сезонів. Я грала, бо в Голлівуді змушують принижувати себе через певні гей-ритуали. Мені було дуже ніяково це робити. Усе там було наперед сплановано і зрежисовано. Пу-пу-пу. От вам і правда.
The first word of your book. Отже, перше слово твоєї книги – це слово на «Ф». Чому одразу так різко і агресивно з першої ж сторінки? Ой, знаєш, усе моє життя мене постійно критикували і неправильно розуміли. Люди не дають мені шансу, судять книжку за обкладинкою, тому я вирішила винести це ще на старті і сказати все, як є. У 2008-му Тіла видасть свою книгу «Hooking Up with Tila Tequila» про своє життя, славу і поради щодо кохання. Книга, до речі, в той момент стане популярнішою за її модельну і акторську кар'єру і принесе їй немаленький такий фінансовий бонус, хоча вона вже була мільйонеркою. Так. І додаткову популярність. Після виходу книги Тіла майже щодня з'являлась на екранах ранкової Америки в морнінг-шоу і розповідала про свій досвід письменниці. Ну а до всього цього Тіла ще почала і музичну кар'єру, видавши 2 невеликих альбоми і купу синглів. Ну, коротше, ви зрозуміли, Тіла могла заробляти буквально на всьому. Щось приносило трошки більше, щось трошки менше, але рахувати вона їх вміла дуже добре. 10 плюс 7. Знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж 13. Але у всього є кінець. І цей кінець почався у Тіли у 2009 році. Це, як ви зрозуміли, та сама White Party Шона Діді Компса. Тут Тіла як гостя на, прости господи, благодійній вечірці у рамках акції «Малярія No More». Ця вечірка стала останньою з циклу White Parties, який Компс проводив з 98-го до 2009 року. Тут нічого такого особливого не відбувалось, ну принаймні на камері. Це фактично єдиний запис Тіли з тих вечірок. І чи була вона на попередніх, невідомо. Про це немає жодної інфи. Але тут справа дещо в іншому. Я не знаю, чи ок це прив'язувати одне до одного, та саме після цієї White Party у неї все пішло просто, є таке веселе слово і означає такі погані наслідки. Шкереберть. Що там відбувається сьогодні в Голлівуді, я не знаю, я не хочу нікого звинувачувати. Але те, що я бачила, знаєш, я молю, щоб усі там покаялись, бо царство небесне близько. У них є численні мережі торгівлі дітьми і власні церкви. Але це дуже сатанинські церкви. І вони роблять гидоти навіть на державному рівні. Вони займаються содомією один з одним. Я не буду вдаватись в деталі, бо те, що я бачила і пережила там, це надто травматично. Але знаєш, чим більше влади ти маєш, чим більше слави отримуєш, тим огидніші речі змушений робити. Я не знаю, чи вони досі таке чинять, як я сказала, але Бог Отець знає. Бог на небі все бачить. Коли мені було 16, я пам'ятаю, що тоді спала з дорослими чоловіками, деяким було під 30. На той час мені здавалось, та яка різниця, я ж знаю, що роблю і для чого. Але тепер, озираючись назад, тим паче як мама, я розумію, я зовсім не знала, що роблю. І це було жахливо і неправильно. Так відбувається з багатьма дівчатами в індустрії. А ще я тоді виглядала так, ніби мені 10. І це робить усе ще більш огидним. В тому ж фатальному 2009-му вона почала зустрічатись з колишньою зіркою НФЛ Шоном Меріманом. Але того ж року їхні стосунки розпались, бо стався інцидент, у якому вона звинуватила Мерімана в тому, що він її душив, коли вона намагалась залишити його дім. У заяві, опублікованій екс-партнером, він стверджував, що лише намагався допомогти Тілі, бо вона нібито намагалась їхати додому п'яною, і він її таким чином затримував. Але ж, за словами Тіли, вона взагалі не вживає алкоголь. Але на заборонені речовини у неї алергії, на жаль, немає. Тож невідомо, що там сталося насправді між ними, і кількома днями пізніше всі звинувачення проти Мерімана були зняті. Недостатньо доказів, щоб підтвердити слова Тіли. Вона подала зустрічний позов, він подав на неї зустрічний позов, це все активно обговорювалось в пресі, і в результаті справа була врегульована.
Після цього Тіла опублікувала в блозі допис про суїцидальні думки. Ми ж пам'ятаємо, що вона постійно кожного дня вела блог. Це розлетілось по таблоїдам, і їй довелось пояснювати, що це була така хвилинна слабкість. Бог помістив нас усіх тут, кожного з нас не просто так. І вам просто потрібно пережити це. Самогубство – це не відповідь. Що ви бачите перед собою? Це дорогоцінне каміння в тусовці нульових. Періс Хілтон, спадкоємиця готельної імперії. Ніколь Річчі, донька легендарного співака. І Кейсі Джонсон, спадкоємиця фармацевтичної династії Джонсон & Джонсон. Непо Бейбіс і головні світські левиці міленіуму. Так от, Кейсі Джонсон. Вона була правнучкою Роберта Вуда Джонсона, співзасновника компанії. Її батько Роберт Вуд Джонсон. Так, у них там півродини з однаковими іменами. А власник футбольної команди New York Jets. У медіа її називали Poor Little Rich Girl. Тут все ясно, що не ясно. На жаль, Кейсі була залежною дівчиною від алкоголю, заборонених речовин, неодноразово відновлювалась в рехабах, лікувалась від біполярного розладу і постійно з'являлась в пресі як проблематична світська непо-бейбі. І тут Кейсі Джонсон стала головною героїнею преси через заручини зі скандальною зіркою реаліті Тілою Текілою. Однак багато хто сумнівається, чи були заручини справжніми. Значить, Тіла і Кейсі, вони знали одне одну через спільних друзів, але раптом зблизились і стали парою в 2009-му, буквально одразу після інциденту Тіли з екс-бойфрендом. Це якось все відбувалось дуже спонтанно, дивно, і сім'я Джонсонів була в шоці, відхрещувалась від цього діла, і це все якась маячня і брехня. Але булижник на пальці Текіли, знаєте, не помітити було відверто важко. Угу. Привіт, Джорджина і Роналдо. До вас також хтось був першим. Тобто заручини відбулись реально. Що то було, до сих пір невідомо, бо Тіла про це мовчить, а Кейсі не стало буквально через місяць після цих славнозвісних заручин. Вона була знайдена мертвою у своєму домі 4 січня 2010 року. Офіційна версія – 30-річна дівчина померла з природних причин, викликаних ускладненнями її діабету. Але чомусь преса в це не повірила. І пішли заголовки про передозування, і взагалі там було стільки всього дивного, що шанувальники проводили свої розслідування, бо тіло спадкоємиці з мільйонними статками знайшла покоївка лише через декілька днів після смерті. Тобто Новий рік Кейсі не зустріла. Нікого не було поруч. Як виявилось пізніше, вони посварились з Тілою по телефону, потім знов помирились, але перша полетіла з міста напередодні свята. Через кілька місяців після цієї трагедії в Твіттері Тіли з'явилось фото її порізаної руки і допис, що це зробила Джейн. Як виявилось, це була її друга особистість, темна і погана, яка розбила все в будинку і порізала руки. Як виявилось пізніше, то згадки про цю Джейн в блозі Тіли іноді з'являлись, що вона шкодить самій Тілі і їй важко з нею ладнати. Ось що про це говорить медицина. Дисоціативний розлад – це психічний стан, при якому людина відчуває роз'єднання між своїми думками, спогадами або відчуттями власної особистості. Людина ніби відсторонюється від себе або від реальності. Після цього інциденту Тілу зняли з участі в популярному шоу Celebrity Rehab на каналі VH1. У серпні 2010-го Тіла виступила на фестивалі Gathering of the Juggalos, і публіка її не прийняла. Під час виступу на сцену летіли каміння, пляшки, феєрверки, що зрештою спричинило кілька порізів на обличчі Тіли, але вона просто до самого кінця виступу, скажімо, доспівала. І тільки тоді пішла. Тут не дивно, на фестивалях публіка може приймати артиста або зовсім не приймати, але ж такої агресії ніхто не чекав. Такого ставлення, певно, не заслуговує в принципі ніхто.
В березні 12-го року в 911 подзвонила сусідка Тіли. Вона заявила, що знайшла її непритомну з пустими пляшками від пігулок. В лікарні її на диво відкачали, хоча шансів практично не було. Потім її менеджер скаже, що у неї нібито посеред ночі сталася аневризма головного мозку. І вона почала мислити ірраціонально із-за болю, а потім прийняла 2 пляшки сильнодіючого рецептурного препарату. Далі курс у психіатричній лікарні і тиша. Що там відбулося насправді, як завжди, ніхто не знає. Але через 7 років, коли про неї вже забули, Тіла повернеться. Не на MTV і сторінки журналів, а у власний блог про віру в Бога. І там, розповідаючи історію свого падіння, вона вже з іронічною усмішкою скаже, що типу напилась таблеток через біль від аневризми. Але це вже буде потім, пізніше. А поки в неї блогу про Бога немає, і в грудні 13-го року, вже після лікування, вона видає голлівудську базу. Гітлер не був таким поганим, як його зображали. І під цим заголовком публікує шокуючу антисемітську тираду. Вона також публікувала фотографію себе з пов'язкою на фоні фотографії концентраційного табору Аушвіц. Ці висловлювання призвели до її виключення з головної ролі ще одного успішного і популярного шоу Celebrity Big Brother. Після цього в Твіттері вона напише, що вірить у пласку землю. Основа, база, ґрунт. В 14-му році вона народить свою першу доньку, а в 16-му знов шокує цим фото. Це фото було зроблено на з'їзді Національного інституту політики. Ведучим з'їзду був білий націоналіст Річард Спенсер. Звісно, що вона вибачилась, але Твіттер остаточно заблокував її аккаунт. Пам'ятаєте про Кан'є Веста? Так от, і він був не першим, навіть тут. Ну а далі привіт Ютуб. І там вона розвернулась. Відео про сатану та голлівудські жертвоприношення вона публікувала щотижнево. Говорила про свої теорії змови, стверджувала, що знаменитості завжди вмирають, бо їх приносять у жертву. Що актор Пол Уокер з «Форсажу» загинув не випадково. І її наречена також. І що в смерті Кейсі Джонсон винуваті сестри Хілтон. Ну, отако. Ну що, у 2018-му у неї народилась друга донька. В блозі вона сказала, що це благословення за її вірність Богові. Її інст і ютуб канал будуть блокувати постійно. Вона буде заводити нові і говорити там про те, що вона пише пісні Тейлор Свіфт, що вона прийшла з Марса, з майбутнього, що скоро всі жінки стануть безплідними, але водночас все це було впереміжку з заявами про насилля в дитинстві, що після цього вона не хотіла жити, але вирішила стати відомою, а не похованою. Про голлівудські еліти, що вона боїться за своє життя, і що головне зло – це не тільки Голлівуд. Якщо говорити про поганих хлопців, то королева Єлизавета – вона зло. Ця лінія тягнеться дуже давно з їх ритуалами і людоненависництвом. Це тому вони і еліти, бо вони це зло. Хлопці, ви думаєте, що знаменитості – це таке «О, я хочу бути багатим, відомим». Але, типу, ви навіть не уявляєте, що коли ти вписуєшся в цю фігню, ти більше раб, ніж нормальна людина. Бо нормальні люди ще можуть робити якусь там фігню. Єдиний бос у тебе – це твій бос на роботі. А от знаменитості, так, у них ілюзія, що вони всі вільні і мають всі ці гроші. Але буквально вони не можуть робити нічого в своєму житті просто так. Тому у них є зіркові кілери. Бо коли ти виходиш за рамки, вони просто приб'ють тебе, розумієш? Це як вони дають тобі стільки грошей, слави і всього цього лайна, що ти буквально мусиш робити те, що вони кажуть. Отако. А після всього цього вона могла щоденно викладати відео і говорити, що вона втілення Христа. І він через неї з нами говорить. Коротше, її канали стільки разів блокували, що зрозуміти тепер, де справжня вона, нереально. Значить так, зараз скажу одну теорію, яка гуляє на конспірологічних форумах, ну і, звісно, на Reddit. Вона стосується ось цього прояву любові деяких співаків і акторів до канцлера 30-х років. Це здалось мені цікавим, але вірити в це чи ні, я хезе, якщо чесно. Всім відомо, що Голлівуд у буквальному сенсі створили єврейські іммігранти зі Східної Європи.
Ось вони всі на екрані. І це найсправжнісінький факт фактище. А ще всім відомо, що є принаймні 2 надпотужних чоловіка, які, якщо що, то знищать будь-кого так, що ніхто і не зрозуміє, а що то було взагалі. Це Клайв Девіс, той всемогутній продюсер, який не скасував вечірку Греммі в тому ж готелі, де лежало тіло Вітні Х'юстон. А другий – це Девід Геффен, людина, про яку не знімають відео західні блогери. Бо що? Бо страйк. І Ютуб блокує відео. Ви не знайдете жодного повноцінного відео от прям про нього. А він на хвилиночку продюсував Нірвану, Шер, Айросміт, Guns N' Roses, Елтона Джона, коротше, там цілий список. Так от, ці 2 чоловіків також євреї. Тут дисклеймер. Я ні в якому разі не ставлюсь погано до єврейської нації чи будь-якої взагалі, окрім сусідської. Але так склалось, що саме вони, а не французи, італійці, мексиканці, іспанці заправляють всім Голлівудом. А ще є таке поняття, як бархатна мафія, velvet mafia. Це такий напівжартівливий ярлик, яким позначають групу впливових чоловіків у Голлівуді, які мають величезну владу у сфері кар'єр артистів, контрактів і медійної культури. А це продюсери, агенти, власники лейблів, піарники, ви зрозуміли. І здебільшого там чоловіки-євреї. Тому я зараз максимально обережно намагаюсь говорити. Є така теорія, що артисти, хто хоч раз раптово починали писати якусь любовну діч про канцлера і страшні речі стосовно євреїв, це значить, що ці артисти якимось чином постраждали саме від тих діячів культури, які Голлівудом і заправляють. Отако, оцей во. Що думаєте? Пишіть в коментарях. А в результаті цього всього безладу, який Тіла Текіла творила, вона стала вважатись буквально такою місцевою голлівудською божевільною. З неї сміються блогери, і я би сказала, навіть зневажливо говорять про її ось це падіння і откровення про її шлях, якими вона ділиться. Я би не була такою категоричною, бо, по-перше, вона ні на що не жаліється. Дітей у неї не забрали, що, до речі, дуже дивно, якщо вона така нестабільна. Живе вона в будинку, у неї є машина. Тобто, якось вона це життя живе і, в принципі, якось непогано, знаєте, для місцевої божевільної. Зараз вона нібито заробляє тим, що продає свої картини на Etsy. А по-друге, мене дивують ті, які в таких випадках говорять, що вони всі наркоманки, проститутки, знали, куди йдуть, що не можна було прибиральницею піти або касиром. Ні, значить не можна. Не всім бути інженером, авіаконструктором. І не всі хочуть йти прибиральницею. Бо чого? Бо так. На хвилиночку я зараз не романтизую ніяку секс-професію або професію моделі. Тут питання в іншому. Фраза «якщо став ніким, то спав не з тим» може стосуватись абсолютно кожної професії. Що ось це хай би працювала вчителькою чи продавцем не знімає проблеми спати з тим, від кого кар'єра залежить. Розумієте? Ось ця кар'єрна вертикаль. Задавати питання і фукати треба в сторону тих, хто це нормалізує і користується вразливим положенням, скажімо так, кандидата на будь-яку посаду. Мені справді було цікаво розібрати, що ж там з Тілою Текілою, бо я її, звісно, пам'ятаю виключно по тому шоу на MTV і знала про її ось цей взліт феноменальний в MySpace. Але, мабуть, тільки зараз я реально усвідомила, що вона зробила зі своєю інтернет-популярністю, як вона її використала. Вона змогла монетизувати буквально все своє життя. Тоді, коли цього не робив ніхто, без продакшену і без продюсерів на початку. Чи така вона вже проста? Геть ні. Це стратегія, яку вона продумала і реалізувала. Скільки таких, як вона, починали і нічого не виходило? Певно, що тисячі. Тож ця жіночка геть не дурна. Чи шкода мені її? Так, мені її шкода. У вас може бути зовсім протилежна думка, і я її приймаю. Ця цитата зі статті про неї дуже чітко характеризує тих,
хто, мріючи про славу, популярність і гроші, швидко взлітає, а потім дуже боляче падає. У цьому світі є лише дві трагедії. Одна – не отримати те, чого хочеш, а інша – отримати це. Оскар Уайлд. На цьому все, шановні. Пишіть, що думаєте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.